Всім привіт! Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Ще лежить сніг. А на дворі 6 квітня. Да, Швеція холодна країна. І це тільки Стокгольм. За 6 років, що я перебуваю в Швеції, це, напевно, найдовша зима. Місяців 5 реально зими. Я уявляю, що на півночі в Швеції відбувається, напевно, 7-8 місяців зими. Да, холодна країна. Плани в мене сьогодні такі. Йду зараз до човна. Човна з пінгом половлю щук. І щучих голів зроблю прикормку. І з цією прикормкою піду ввечері ловити раків. Кому цікаво, як я ловлю раків, то відео вийде трохи пізніше. А зараз йду до човна, щоб наловити щук. На прикормку я тільки використовую голови, хребти, філе додому. А ось і човник чекає на мене. Я трошки поміняв місце. Десь 2,5 тижні назад зійшов лід. І я рішив поміняти місце. 2 тижні назад я човном, цього човном на веслах, 7-8 кілометрів проплив, щоб змінити місце. Я змінив місце зараз на водоймі такий. Знаходжуся 1100 квадратних кілометрів. Дуже велика водойма. Буду сьогодні тут рибачити. Тут недалечко є хороше місце на щуки. І є треба трошки проплисти ще одне. Два, верніше, місця хороших на щуки. Зараз там буду рибачити. Ну що, буду я розпочинати. Сьогодні день пасмурний. Так що буду розпочинати світлих кольорів. Така і оберталка в мене, і ось така трохи легша, чисто біла. Дуже хорошо працюють в досвіта, під вечір, і ще як сьогодні, такі пасмурні дні. Попробую я спочатку з них, почну, а далі буде видно. Так, є глибина тут. Щук ще навіть нерест не почався. Ще вода холодна поки що, і нереста немає. От як буде нерест, я сюди якраз, як перепливав на ці місця, на нові місця, переганяв човна. А я пропливав одне дуже цікаве місце. Там дуже мілина. Я так розумію, воно по весні затоплює. Типа затоплює частину лісу. І думаю, почнеться вже нерест щучий. І щука буде в тій милині сидіти. Я якось вийду на ніч, вам покажу, як щуки сидять в милинах. Бобер пливе. От не спиться. Пливе. Чого ти пливеш? Спи. Ну невеликий. Є такі бобри. Здоровелячі це ні. Он да, такого. Пливе. Це лякає, це ж не то, що він просто, а це він тіпа лякає, щоб я втік, злякався і втік.
Що я тут впливаю? У нього, походу, хатка тут. Він не тікає сам. Крутиться. Бубер, в тебе тут щуки водяться? Чи вони тебе бояться, може? Так, є щука. Іди. Даже не хоче показуватися. Ну. Щука. Шо, що, гарненька чи що? Що не хочеш показуватись. О, гарненька щука. Гарненька. Ой, куди зараз зійдеш? Ти 2-2,5 щука. Хопа. А є перша щука. О, з ікоркою. З ікоркою щука. О, дивіться, яка гарненька, пузата. Це з ікоркою. Поки що не видно. Ну, пузата. Нерест ще не почався. От дивіться, яка штука. Гарна штучка. Гарна. Ой, зараз будеш тріпатись. Весь тільки поставити, будеш тріпатись. Не, штука, ти вже хочеш. Ти вже хочеш тріпатись. Ша, заспокійся. Гарна штучка. Я ж так і знав, що будеш тріпатися. Зараз я тебе підчеплю. Зачекай-но трошки. А пузата з ікоркою. 100% з ікрою. Капузата. Яка? Сполоснемо. А, дивіться, яка гарна щучка. Я ж казав, що світлий колір в паспортний день гарно працює. Спрацював. Є, чесно, навіть недовго. Хвилин 20, я впіймав вже щуку. Місце ще таке, бачу, що тут щуки 100% є. Одна є, мені багато не треба, мені треба 2 щуки. Мені даже одна вистачить, щоб на прикормку для раків. Але б хотілося б 2. Під комиш стаю і мусю тягнути майже по верху. Дуже багато такого комиша, якось збитого, поломаного. Він тільки кінчики терчать з води, а той вже затоплений. Але під комишом треба пробувати. Ну тут вони і сидять в основному.
після зими себе цих п'явок збивають. Так, знову зацеп. Є ще одна. Є ще одна щука. І мені більше не потрібно. Що, щучка? Ти ж не втече. Іди сюди. Ну, куди ж ти не в підчовник? Є ще одна щучка. Жовтенька. Все, мені риби більше не потрібно. Мені дві достатньо. Я хотів піймати дві щуки. Я їх піймав, так що йду додому. І 100% сьогодні йду за раками. Ви ж тільки подивіться, які гарні ці щуки. Ого. Це мені здається з ікрою. Я вам говорив, що на ваги в кінці кину. Зараз вам покажу. Мені здається, більша зо 3 кілограма заважить. А ні, немає. Майже 2600. Гарна щука. Менше, значить, десь з півтора. Так. Нулі. Опа. Не менше кіло 600. Теж непогано. Так що 100% йду за раками. Зараз ці щуки тут розділю по честю, зроблю прикормку на раків і ввечері йду за раками. Вам дякую за увагу і пока, до зустрічі!